Зупинки для пасажирів, а не для торгівлі. Транспортну зупинку «Критий ринок» в Кіровограді переобладнають. На цьому наполіг очільник області Андрій Ніколаєнко. Зупинка для громадського транспорту, що біля колгоспного ринку, одна із найбільших в обласному центрі. Окрім міських маршруток та тролейбусів, тут зупиняється і приміський транспорт. Щодня проходить велика кількість людей, однак через нагромадження торговельних кіосків та наметів зупинка незручна для пасажирів. Тому губернатор дав доручення, аби найближчим часом її переобладнали. Відповідь з міськвиконкому, що через брак коштів облаштування зупинки «Критий ринок» неможливо. Якщо це стосується капітальних будівництв, значить давайте шукати якихось інвесторів. Якщо це стосується прибирання стихійної торговлі або торгівлі, то тоді аналізувати.